Отже, друзі, крокує знову затишними вуличками Чикаго. А тут ранок. І в 9:30 починається служба в тій церкві, біля котрої вчора були фестивітіс. Мій товариш з Тернополя пояснив мені, що проблема, одна з головних, ще також релігійна проблема в Україні. Бо він просто мені сказав, що уяви собі, де проходить збруч. Так от, західніше збруча, люди у неділю ніколи не працювали. У неділю треба йти в церкву і віддати цей день Богу та сім'ї. Східніше збруча, люди у неділю могли взяти там, я не знаю, якусь сокиру в руки, лопату, щось робити. Чи стали вони від цього багатше, та здобули щастя? Він так не думає. І я повинен з ним погодитися. Щастя вони точно не здобули. От. Тому, коли починаєш замислюватися над тою проблемою, яка в Україні, а після багатьох, скажімо так, моментів аналізу, я прийшов до єдиного висновку, що проблема України – це брехня тотальна. Це тотальна звичка брехати, мати подвійні стандарти. А брехати самим собі. Брехати так, що людина може так забрехатися, що починає вірити в свою власну брехню. Це просто безпрецедентна епідемія. І проблема брехні, вона пов'язана насамперед з тим, що це почалося навіть не про комуняка. Це почалося саме, я думаю, ну, це моя суб'єктивна думка, я можу помилятися. Ну, я думаю, це почалося ще з моментів релігійних. Бо є 10 заповідей, які треба виконувати для того, щоб бути справжнім християнином. Для того, щоб не словом, не пустими заявами, а ділом підтверджувати свою єдність з Богом, віру Божого Сина. Одна з цих заповідей каже «не бреши». Вже мовчу про іншу, котра каже «не кради». І яким чином православна релігія в Україні еволюціонувала просто, ну, на мою думку, показуху. Показуху, де люди йдуть. Я був здивований, знаєте, я за останні 4 роки в Україні, я тут так намагався спостерігати за поведінкою населення, коли люди йдуть в церкву, коли люди щось там роблять, як жінки хусточки вдягають, щоб з непокритою головою не зайти. І я був шокований. Саме демонстрацію подвійних стандартів. Коли люди йдуть, і такі вони богобоязнені, такі вони і свічечки поставлять, і перехрестяться, і все. А виходять з церкви, продовжують брехати і красти. Це як мінімум, я вже не кажу про якісь більш тяжкі гріхи. І не вважають це, що це взагалі якась проблема, бо можна... Що можна? Піти в церкву і помолитися? Або свічечку поставити? Може краще не брехати, як би спочатку? Не знаю. Но я думаю, що без... Як це можна виразити словами? Без ремонту. We have to fix it. Ми повинні це виправити, поремонтувати духовні, в релігійні середовищі України.
також як і в суспільному і політичному житті. Треба перестати мати подвійні стандарти. Кажи, як є. Будь простою людиною. Ви подивіться, нещодавно в мене була розмова з моїм приятелем теж, як себе поводять люди, які трошки багатше стають в якийсь момент. Як в Штатах вони себе спокійно поводять. В мене є... Я розмовляв з людиною, бо я зустрічав в своєму житті моїм сусідом в штаті Нью-Мексико. Сусідню ділянку придбав був Джон Макафі. Ви знаєте, я думаю, що таку людину, хто не знає, це людина, що створила антивірусну софтвер. Є Нортон і Макафі, це саме якби великі в світі. Ну, ви ще чули про Касперського, ну це вже російська ФСБшна тема. О. І Джон Макафі, коли я з ним зустрічався, він настільки простий і доступний. Я його питав, чому він продав, наприклад, свої акції і просто все це перевів готівку і живе якимось таким дивним засобом життя. А він каже, я вирішив спростити моє життя. Мені ці безкінечні засідання директорів, борду директорів, просто набридли. Я зрозумів, що це не моє. І все. Останній раз я з ним зустрічався. Вони з купою друзів літали на таких дельтапланах з моторчиками. Якось вони ультралайт чи ультраглайт називаються. Зробили там собі цілий аеродром і цим займалися. Сьогодні Джон Макафі, хто не знає, один з провідних адвокатів криптовалюти. Людина, яка є власником мільйона біткоїнів, і біткоін зараз у нас $6400 на біржі. Я бачу мультимільйонерів, які виходили на вулицю і підметали, збирали недопалки. І коли мені люди казали, що цій людині належить весь квартал, всі ці майстерні, всі ці бізнеси сплачують йому рент, йому він же якби похилого віку людина, він виходить і щось там підмете, щось прибере. Я був в шоці. Це було, коли я прибув з України. Я звик, що коли у людини з'являються гроші, то одразу ця людина повинна демонструвати свою, як це сказати, що він краще за інших, що інші люди проти нього нішо. Все неправильно. І коли люди, я думаю, перестануть брехати, тоді дешеві понти пройдуть. Багато людей настільки звикли до дешевих понтів, вони ніяк не могли второпати, деякі навіть сьогодні не можуть второпати. Як це так? Якийсь там простий водій, наприклад, сенатором Маккейном ручкався. Що це таке взагалі? Такого не буває. Треба бути крутим, треба там вдягнути костюм, краватку, мати якийсь офіс, якісь страшенні титули експертів, да, аналітиків і все таке інше. Тому ці люди настільки звикли до цієї кастовості, що їм було дивно, а те, що ці люди не розуміють, то як туземці або аборигени якогось дуже віддаленого узбережжя, вони це починають пояснювати якимись страшилками. Однією з цих страшилок є, звісно, рука Кремля, ФСБ і всі ці інші казочки. Ці люди є великими спеціалістами в security questions, да? Великими розвідниками. І від того, що вони скажуть, дуже багато чого залежить, можна подумати, да? Так, ранок. Це де у нас проходив фестиваль. Дякую. І тут зараз іде приборочка. Можете подивитися, давайте я вам включу. Збирають листя.
От, а люди, які виставляють свої товари або щось роблять, вони теж з'їжджаються вже потрошку, бо, не пам'ятаю, здається, з 12-го дня. З 12-го дня вхід буде знову відкрито і все це буде відбуватися. Так, а ми підходимо до церкви і я не знаю, чи можу я тут стрімити. Я зараз питаю. Давайте подивимося, як виглядає. Доброго дня. А ви не знаєте, можна там знімати чи заборонено? Я не знаю. Не знаєте, так? Бо я стрімлю прямий етер на Україну роблю, то я не знаю. Ну добре, я зараз питаю. А служба в 9:30 починається, так? Ага, дякую. О. Так. Написано, що не можна телефоном. На жаль. Так що це треба питати. Добрий день. Вітаю, братю. Ну це, Боже, привіт. Знаєте чому? Бо я до вас не міг попасти в груді. Ага. У вас дуже багато. Ну, у мене є ще один аккаунт. Є і ваш, то все, дружина цей. Вона казала, що вас побачила наше цей. Мене Олег звати, ми з вами ще. Ви знаєте. Я знімаю, але я не знаю, чи можна, бо написано, що не можна цю телефону. Можна. Можна? Ви можете для мене спитати? Ви візите? Ні, ви, якщо ти... Можете виходити, у нас не категорично, як будуть православні церква. Так, да, воно не буде дзвонити, я просто... Так, можете, є відео, і ви там можете це. Ви думаєте, так? Так, і не то, я тут так, що і на балкон, де вам раптом... А де ви скажете, де краще? Я хочу вам показати, поки мало двіри людей, ага, ви виберете. Я хочу, щоб люди побачили Україну. Супер. Дякую.
втім звести рахунок слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Отерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над ним словою, відпустив його і подарував йому портой. Вивши вже той слуга, здивав одного з своїх слів слуг, як і винен був йому 100 динарів. Схопив його і почав душити, йому кажучи: «Верни мені, що мине». Спів слуга його батьку мови і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне батьку. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутили з вельми, йшли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слугавий, я простив тобі весь борг, бо ти мене благав. Чи не слід було тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я змилосердився над тобою?» І розгнівавшись, його пан передав кардал, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Сподіваємося чогось, що ми сподіваємося від життя. Ціле життя.
любов до себе, до людини, прийняття, прощення. Не знаю, чи дочекається, але чекається. Жінка так само ціне своє життя, чекає, щоб вона була зіна своїм чоловіком. Він звернув на неї увагу, що він нарешті знайшов на неї хоч довгий час. Чекає жінка невідомо, як то все. І коли дивитись на наше життя, ми постійно чогось чекаємо, постійно чогось очікуємо. Постійно сподіваємося любові, милосердя, чому це інші люди. Ми все нормально, а ми зовсім. Але є маленьке, а може дуже велике, але ми всі є дуже подібні. Може ми чому дурально, ментально, ми часто є різні, як ми. Коли хто з Америки бачить люди якісь інакші, Дорогої дружби розходитися. Знаєте, люди,
ще більше по певний того, що я можу стати кращим. Бо я людських стосунків. Якщо ми кимось приятелюємо, то зробить якусь наводну прикрість, ми простимо ці особи. Другий раз, добре, третій раз, ще був. А далі ні. Так і кажуть, часто, що людських не можна прощати. Саме сьогодні про це йдеться в сьогоднішньому Євангелії.
коли той чоловік не усвідомив собі, як багато йому простив, то він був недоверений. Як він не зумів простити, допомогти, послужити тому чоловіку, моє тумало йому був недоверений. Тому вдивляємося в наше життя, яке є одиноке і неповторне. Дивляємося в наше життя, як від того часу, поки ми почали усвідомлювати себе, аж до тепер, як Бог є присутній і діє. Бачимо Бога в житті, тоді протрім свої очі, поглянемо Його присутність, поглянемо, скільки Він чинить і робить для кожного з нас. І коли ми це переживемо, що є хтось, незважаючи на те, яким я є, і як я живу і поступаю, чини світі добра для мене, це буде фундаментом, основою того, що і мені буде хотілося робити добра, скільки мені зробив Господь. Але перше це треба самому усвідомити, пережити, скільки всього добро Господь вчинив в житті кожного з нас. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Святичні священники, які служать або сповідають, або хрестять, хоронять. Але маємо розуміти, священнослужителі не падають з неба. Перші діти, які вірують, без них може бути диаконом, священником, єпископом, повні різні побудови. І сьогодні моя церква, і ціла церква, і парафія Святого Йосифа, і ціла церква Христова, маємо радість, що стає нас здоровим служінням. Один, який його ви знали, який ходив серед вас, був серед вас, там на горі керував трохи частиною вас. Ставляємо на нашого служіння діяконське під діякона Марка. Жмолімося, щоб він був добрий під діяконом. Де діяконом? Як у мене завжди одне завдання – служити. Служити Богові, в храмі, служити людям, де його Бог поставив. Тому хай Господь дасть йому бути добрим служителем, гарним, правильним і святим діяконом. Молімося разом. Волею Божою та діянням Пресвятого Животворного Духа і за благословення Боголюбивої єпископа нашого Києва Бенедикта переводиться благовідний і діяконом діяльство. Обалимо, Владико Святий. Благослови його, Владико Святий. Помолися за нього, Владико Святий. Thank you.
Київ. Oh.
найранішому патріархові нашому Святославові і преосвященнішим митрополитам нашим, боголюбивим єпископам нашим Святосвященичу, Яковському нашому чину зодвори Господи, многая хвалита. Ми особливо
дякуємо вам за те, що ви просили це свято наше, наш фестиваль, і якраз перевели цю основну частину, і коли ми думаємо, що є гедлайнери, інші важливі речі фестивалю, ні, в парафії найосновніша частина фестивалю – це служба Божа, коли очолює архієрей, архієрейська пастирська служба Божа. Особливо хочемо подякувати, що сьогодні ви своїм благословенням пастирським благословили до служіння нашого диякона, Марка Притяка. І ми знаємо, що переживаючи зміни в єпархії, потреби, дбаючи про потреби парафіян всіх, будучи тим головним душпастирем, ви забезпечуєте священниками всі парафії. І ми сьогодні щасливі, що ви також нас обдарували ще тим, хто буде служити при престолі і служити Господу і людям. Хай Бог благословить вас за ваше служіння і просимо про вашу молитву. Боже милий, єпископе нашому, кір Венедикту і подай Господи в щасті, здоров'я на мною. Всі діти, що є, у нас підійдіть з перегляду, щоб зробити свій фотоматичний з годинчим.
потім поставлю поки що. Так, мене, так, найкраще.
якщо можна це зробити, то... Ви підійдете, скажете, я буду камеру тримати з боку, але попросите до нього вводити. Скажете, що ви хочете голосовіть тут такого. Говоріть напряму, сміливо і повірте, що то буде. Дайте фотоапарат, дайте телефон. Він підійде до вас. Добре, добре, добре. За відео. Це щось сидить. Зараз з'ясуємо. Водик. Ай-яй-яй, пішов. Мені можна вивити тепер з цього. Як вони вийдуть, що на цьому, то, розумієте, у нас є ця програма. Вода може бути друге, але підійти, отак як ти малиця. Yeah.
святую дорогу і прокорюємо згадую, як з нами кайфово. Сина, духом тебе, ми не можемо просити, і твору добрі хочемо щастя зручити. Романтичну вечерю, де судьбов і зірка на кораблі і з дружиною, тільки не зі дочками. Ви відвідати маєте нас вручну для вас дати, і ще й так відсвятувати посвячений дар. А дітей того мусить, яка нині радіє, і відходу за синочка мало не зуміє, і за ту свій так зберігає, так від вас до Хреса ще вище злітає. Він в молитві Бога просить, щоб тобі щастило, і останнє усяме отця диякона легко заслужив. Ми підхоплюємо цю молитву щиру, вважайте тобі душевно. Друзі, вийшов на вулицю, щоб сказати деякі свої коментарі. Ну, я був в багатьох церквах за своє життя, у православних, як правило. Ну, атмосфера цієї церкви – це просто, ну, я не можу вам передати. Я сподіваюся, що дивлячись цей етер, ви зробили свої власні висновки. Зараз я повернусь, будуть зустрічатися однодумці, люди просили, щоб ми зробили якесь, я не знаю, маленьку зустріч. І також я хотів попросити у владики благословіння на нашу боротьбу, на нашу діяльність. Він вже перевдягся з цих святкових одеж на звичайні. І якщо в мене буде можливість, то я обов'язково підійду. Я вже чую смачний цей димок. Вже пекуться ребра, вже смажаться ребра на грилях, вже готуються вареники. Сьогодні другий день фестивалю. Пан Антон Ляшенко, мені вас дуже шкода, що у вас тільки отрути вашій душі. Давайте я вас заблокую. І мені просто шкода всіх цих людей, в яких просто з них іде яд якийсь, яке негатив постійно якісь проблеми, злість. Це нема у вас Бога в душі, бо нема у вас доброти в душі. В душі повинна бути доброта. Доброта – це кредит довіри. Доброта – це не засуджувати людину, поки ви 100%, 200% не переконаєтеся в тому, що ця людина винувата. Розумієте? Доброта – це просто поважати, любити одне одного. І хоча б відноситися одне до одного з мінімальною, як мінімум, повагою. Поступово починає заповнюватися табір фестивалю, якщо можна його так назвати. Вчора ви бачили, яка була, як святкувалося все. Сьогодні другий день, сьогодні буде продовження. Вітаю вас. Дуже смачно вже, дуже смачний запах. І зараз мені показало, що залишилося 20% батареї. Я буду виключати стрім цей і залишу 20% лише на щось, може таке, що щось буде важливе досить. Я вам всім дякую за увагу. Я намагався, щоб ви потрапили в цю атмосферу. Ці щирі посмішки людей після закінчення служби. І хто не розуміє, сьогодні людина отримала церемонію, в результаті котрої він став діаконом. Він був учасником хору, церковного хору, він співав з усіма. І члени хору, всіх, хто співає, вони його поздоровляли і жартували над ним. Да? І владика прийшов відслужити цю святкову службу і зробити цю церемонію посвячення його в діакони. І ви подивіться, жодного натяку на заздрість, всі радіють за людину, всі радіють, як вони жартують. І взагалі, ви побачили, яке я сподівався передати вам атмосферу цієї церкви. Я не католик, але мені дуже сподобалось, і я думаю, що саме таким чином
Тут немає значення, це православна або католицька. Але коли ти чуєш в церкві рідну українську мову, коли ти бачиш щирі посмішки щасливих людей, то я знаю, що на території цієї церкви є Україна. Це справжня Україна. Тому дякую за увагу і я з вами буду підключатися вже пізніше.